Більше 3 гектарів засіяних квітами. Тюльпанове поле на Волині знову розквітло. І фестиваль «Волинська Голландія» запрошує відвідувачів. Червоні, жовті, білі, рожеві та фіолетові. Тисячі тюльпанів заполонили гектари поля, що за 35 кілометрів від Луцька. Цьогоріч весна нас сонячною погодою не обдарувала, скажімо так. От було багато пасмурних днів, багато було дощів, звісно. От і тюльпанчики, якби трішки пізніше, спочатку навіть дуже запізнювалися, але як тільки почалися от перші якісь сонячні дні, то от відразу пішов ріст, бо ми навіть передбачали, що відкриття буде набагато пізніше, можливо, там якогось 9-го, 10-го травня, але от за ці декілька днів тюльпан підтягнувся і розквіт. За словами організаторів, попри погоду, врожай квітів чималий, тому волинянам буде на що поглянути. Ба більше, цього року організатори висадили і нові сорти тюльпанів, яких ще Волинський край не бачив. Цьогоріч з'явився такий новий сорт, назва його «Бомбасті Крет». Це більш такий середньоранній сорт цвітіння. От, як бачите, дуже півновидний цей сорт, має дуже велику квітку, він такий високий, міцний, дуже такий пишний. Не забули на фестивалі і про патріотичні кольори – синій і жовтий. Для тюльпанів цього сорту на полі виділили цілу алею. Ми підготували, як кажемо, таку більш патріотичну таку алейку невеличку, де висадили жовті півновидні тюльпани. Сорт називається «Yellow Pomponé». От, і біля неї також висадили нарциси і голубенькі мускарі. Разом із тим, через погодні умови майже 20% поля затопила вода. Все ж відвідувачам буде на що поглянути. Для них підготували нові сорти квітів та деякі фотозони. Торт цього року не вийде, тому що в центр поля нас чуть-чуть розплився. То так, цього року просто нові сорти, декілька нових локацій буде різних. Кожен рік ми додаємо якісь різновиди, кожен рік з'являються нові сорти, ми стараємося щось знаходити в Голландії, купити, досадити. Тюльпанове поле відкриють для відвідувачів з 4 травня. Триватиме фестиваль 10 днів до 14-го. Вартість вхідного квитка – 100 гривень дорослий, 50 гривень дитячий – від 7 до 13 років. Вхід дошкільнятам безкоштовний.